Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 листопада, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Пенсії зростають. 949 гривень – такий мінімум встановить держава вже у грудні. На Сумщині майже 1000 людей хворіють на СНІД. Лікарі радять, як убезпечити себе від страшного діагнозу. Зірки Жужоми. Канал АТВ презентує документальний фільм, присвячений герою Радянського Союзу, нашому земляку. Вже з грудня місяця пенсії в Україні зростуть. Згідно закону про державний бюджет, рівень прожиткового мінімуму для непрацездатних збільшується. Відповідно, підвищуються пенсії. Про це розповіла заступник начальника обласного управління пенсійного фонду Олена Савісько. Зміни у законі про бюджет дозволять з грудня встановити новий пенсійний мінімум – 949 гривень. Це на 55 більше, аніж було. Зростання прожиткового мінімуму, запевняють посадовці, вплине на розмір нарахувань для всіх категорій пенсійного населення Сумщини. Всі підвищення, крім мінімального розміру пенсії, це підвищення учаснику бойових дій, підвищення інваліду війни, це підвищення членів сім'ї загиблих померлих військовослужбовців, це пенсія за особливі заслуги і визначення мінімальної пенсійної виплати для інвалідів війни і учасників бойових дій також залежить від величини прожиткового мінімуму. Також ці складові пенсійної виплати також будуть перераховані, вони вже перераховані з тією метою, щоб пенсіонери області отримали відповідні підвищення. В середньому розмір підвищення склав 42 гривні, але це не означає, що таку надбавку отримають усі 350 тисяч пенсіонерів області. В середньому розмір підвищення склав 42 гривні, але це середній розмір, тому не обов'язково, що кожен пенсіонер отримує ці 42 гривні в середньому. Це буде пов'язано з тим, що у кожного величина підвищення власна, все залежить від того, який розмір пенсії, які складові пенсійні виплати отримують пенсіонери області. Також було внесено зміни до закону України про обов'язкове державне пенсійне страхування, де передбачено проведення перерахунків у зв'язку з осучасненням середньої зарплати. Вона збільшується, а отже збільшуються пенсії. Середній розмір заробітної плати кожного, який є в наявності в матеріалах пенсійної справи, з якого обчислюється розмір пенсії, буде підвищений на коефіцієнт, який відповідає не менше ніж 20% темпів зростання середньої заробітної плати в порівнянні з минулим роком. За словами Олени Савісько, суми вже перераховані. Із грудня жителі Сумщини отримуватимуть збільшену пенсію. Анатолій Кравченко, Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Виявлення тіньових схем підприємницької діяльності, зменшення податкового навантаження на бізнес, а головне – безперебійне наповнення бюджетів усіх рівнів. Податківці області підводять підсумки своєї фіскальної діяльності за поточний рік. 2013 рік обласне управління Міндоходів може занести собі в актив. За 10 місяців до бюджетних кошиків усіх рівнів поклали майже 5 мільярдів гривень. Темп зростання певний є. Він дещо перевищує темпи економічного розвитку регіону. На жаль, регіон розвивається не настільки динамічно, наскільки б це мені хотілося, як посадові особи, що працюють в цьому регіоні. Зросли надходження з податку на додану вартість та на прибуток. В управлінні Міндоходів запевняють, такого результату досягли без фіскальних методів. Те, що стосується підрозділів, територіальних підрозділів Міністерства доходів і зборів, зокрема підрозділів у Сумській області, то ми робимо все для того, щоб податкова щонайменше не заважала, а як за мету ставимо, сприяла розвитку бізнесу. Нині усі зусилля податківці направляють на виявлення тіньових схем, особливо у наданні послуг і тендерних закупівлях, зокрема в освітніх закладах області. Якщо подивитися по цінах тих продуктів, які їдять діти, ну, знаєте, в Сумах нема, мабуть, що таких ресторанів, закладів громадського харчування, ресторанів, де б було таке меню. Одна з цьогорічних перемог податківців – виявлення незаконної схеми зайнятості людей на низці підприємств Сумщини. Порядка 700 чоловік були оформлені як найомні працівники на тих чи інших підприємствах. Вони там працювали, але отримали зарплати в конвертах. Після цього вони були оформлені, то бюджет отримав додаткові гроші, місцевий бюджет. Акцентую увагу, що НДФЛ, налог на доходи фізичних осіб, це місцевий бюджет. В управлінні обіцяють вживати всіх необхідних заходів, аби наповнювати державний бюджет та створювати рівні умови для роботи бізнесу. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ.
В Україні щодня реєструється близько 50 випадків захворювання на ВІЛ-інфекцію. На Сумщині страшною хворобою уражені більше тисячі жителів. Однак тут один з найнижчих у державі показників захворюваності. Напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом знімальна група АТВ дізнавалася, де вчасно діагностувати хворобу та як її лікувати. Щорічно на Сумщині ВІЛ-інфекцією заражається близько 200 чоловік. Останні 3-4 роки ця цифра зменшується. Традиционно наша Сумская область находится в числе областей с низким уровнем заболевания. Идет стабилизация и даже некоторое снижение заболеваемости. На лікування одного хворого в рік витрачається близько 400 доларів. Найбільше уражених інфекцій у Шосткинському, Конотопському, Роменському, Кролевецькому районах та обласному центрі. Почти 400 чоловік у нас знаходиться на пожизненій терапії. К сожалению, 22 з них – ребенка. Так от, ефект від препаратів, від лічення – значимый, и люди стали больше мотивированы к принятию, к началу лечения. СНІД – захворювання, яке передається або під час переливання крові, або статевим шляхом. Медики вкотре закликають проходити обстеження, адже діагностика та лікування інфекції на ранній стадії гарантовано продовжує життя. Якщо почати лечення в 20 років, то гарантированно человек 49-50 лет на этой терапии живет. Употребляя препараты, можно долго жить и радоваться жизни. Так вот, у кого у родителей или там близкие, или родственники и еще сомневаются, идти или не начинать лечение, я считаю, вот надо все-таки призвать, что вас здесь ждут. И надо все-таки взвесить, хочешь ты увидеть, как ребенок твой пойдет в школу, женится или выйдет замуж и так дальше. Или ждать спокойно этой смерти, которая неизбежна. Пройти обстеження можна в усіх районних лікарнях області. Зробити це можна абсолютно безкоштовно. І головне, говорять лікарі, кожному гарантована анонімність. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах завершився всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Чехофест». Цього разу публіку підкорювали театри з Москви, Львова, Києва, Харкова, Луганська та, звичайно, Сум. І хоча фестиваль проходив лише вдруге, його вже називають «віздівкою міста над Пслом». Театральний листопад для обласного центру став знаковим. «Чехофест» набув статус міжнародного фестивалю. Усе завдяки моноспектаклю «Тулмач апокаліпсису» московського актора Олексія Багдасарова. Загалом репертуар труп базувався на драматургії 19-20 століть, та на театральних підмостках давно відомі твори подавались у новій, сучасній інтерпретації. Я думаю, что будущее есть, и, конечно, бы хотелось бы увидеть каких-то хедлайнеров в следующем году на фестивале. Вот, например, какой-нибудь ведущий московский театр или Санкт-Петербурга. Если говорить о Чехове, то я думаю, что эти театры number one в исполнении и в постановке чеховских произведений. Члени журі підбивають підсумки та запевняють, організатори фестивалю вкотре сколихнули поціновувачів театрального мистецтва Сум та викликали неабиякий резонанс в місті. Если сравнивать первый фестиваль и второй фестиваль, то таки да, ребята чему-то научились. Спектакли, скажем так, ну для меня лично были намного интереснее, намного разнообразнее, нежели это было на первом фестивале. Вот. И так, заглядывая в будущее, хотелось бы, конечно же, так как мы постоянно варимся здесь, в своем соку, хотелось бы больше видеть профессиональных театров. Потому что я, как актер, хочу тоже чему-то учиться. Важно то, что этот фестиваль есть. Знаю, как это трудно создать фестиваль, как пробить фестиваль, как его, будем говорить, организовать. И хорошо, что есть поддержка, и есть поддержка губернатора. Спасибо ему огромное за его отношение к культуре города и области. Окрім переможців, відзначили і Сумський театр танцю «Артес», що здивував сумчан оригінальним перформансом. Наступний третій сезон «Чехофесту» відкриє «Лаштунки восени» 2014 року. Організатори планують розширити коло гостей та запросити театр з Польщі. Ніна Полстовська, Руслан Павлов, АТВ.
Зірки Жужоми. Канал АТВ презентує документальний фільм, присвячений нашому земляку, герою Радянського Союзу Миколі Жужомі. Зйомки проєкту тривали 3 роки і проходили у Сумах, Глухові, Конотопі, Черкасах, Севастополі, Києві та Москві. Стрічка вийде в ефір за місяць. Поки ж автори розкривають подробиці її створення. Унікальний проєкт на теренах Сумщини. Вперше регіональне телебачення витрачає 3 роки, аби створити документальне кіно. Численні відрядження, приписка з посольствами, відтворення подій, коментарі десятків очевидців, експертів. Все, аби показати реальну історію життя унікальної людини. Почали ми знімати в 2011 році. І 3 роки знімали. По-перше, звісно, річ, брак коштів. А по-друге, виявилося, що дуже багато треба було починати і взнавати знову, тому що, як з'ясувалося, багато було легенд, але насправді правдивої інформації було дуже мало. Починаючи від місця народження і закінчуючи боями. Там в багатьох статтях, навіть солідних таких примірниках, виданих за радянських часів, які були присвячені історіям героїв Радянського Союзу і які зберігаються в музеях як документи. Дуже багато неточностей. 7 контузій, 11 поранень. Звання герою Радянського Союзу посмертно, бо вважали загиблим. І срібна зірка – одна з вищих нагород США. Хто ця людина, яку знали Сталін і Рузвельт? Чому у післявоєнні роки Микола Жужома жив у Глухівському гуртожитку та працював на пенькозаводі, коли його ім'ям називали вулиці та школи? У Миколая Івановича, ще така деталь характерна, було всього 2 костюми за всю свою життя. Один костюм йому пошили там партійні органи, коли він їздив в Сполучені Штати Америки на зустрічу. І другий – от обласна комсомольська організація. И когда мы в Глухове были в музее, я зашел, смотрю, висит этот костюм. Представляете, 2 костюма. Настолько скромная личность, ну просто потрясающая, понимаете. Сейчас, я не знаю, можно ли встретить такого подобного человека. Автори проекту ставили за мету спростувати ідеологічні міфи про подвиги земляка. Тож зробили перше ґрунтовне дослідження його біографії. Була проведена колосальна робота, і ця робота тільки почалась. У нас зараз стоїть не менее важная и сложная задача упорядочить это все и сделать программу, которую будет удобно смотреть. История сильно перекручивается, ну, вплоть до того, что Советский Союз освободили не наши войска, а союзники. И ну, именно для этого была проведена такая работа. Стрічку вдалося зняти завдяки підтримці спілки сумських підприємців. Вони єдині одразу відгукнулися на пропозицію каналу. Фільм вийде на екрани за місяць і стане новорічним дарунком усім сумчанам. Слідкуйте за анонсами АТВ та не пропустіть прем'єру. Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині вже за мить розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі!